Що ви коїте? Доброго мирного дня всім. Дивись, він листочок пустив, бачиш, я ясно. Добре. Цей він захотів, цей пустив. Цей ми посадимо тут того. Знаєте, що ми робимо? Садимо полуниці. Ну ще так похабно полуниці, як я зараз саджу, ще ніколи не садила в житті. Ви так не садіть, але зазвичай, чим менше бавишся, тим кращий результат. А хіба не так полуниці садять? Ні, не так. Треба скопати, копчики вибрати. Файно ручками голими притиснути, а не в рукавицях садити, ще й полотняних. Ну то й що ж у рукавиці? А ти як знає, люди в рукавицях тільки що й роблять? Мої вдатні господині, що вони мені напишуть? Ой, так ой, вони тобі якраз і писали, що в рукавицях, що такі руки страшні. Ось таке тоді. Так я похабно буду садити полуниці. Бачите, таку зробила ямку, зробила. Це рум'янок мене так посходив, я його сапувати не хочу. Хай там росте. Він ніколи не мішав. О, тут буде ось ця полуничка рости. Рости, виростай. Ростай та виростай. І тут теж треба. І тут теж треба. Сіє. Ось живці. Газдиня. Ой, де моя кружка. Раз, раз. Нас передають дощ, то я багато води не люблю. Тільки так. Скоро зима. Серйозно? Я думала, до весни ділою. Буде цей ще дощик і сніжок. Згубі да дощ, а на ні сніг. Де мої полунички? О, бачите, як я саджу, дивіться. Беру полуничку, положила і отаку легенько притиснула. О, щоб рукавиці не вимастити сильно. Ось така я. Ось така я вдатна. О, приймуться, то приймуться. А не приймуться, буде тут весною щось посіяне. О, то їхнє діло. Хочу лохи не насадиш. Га? Лохи не насадиш. Насадимо, насадимо. То в їхніх інтересах. Хочуть рости, то хай ростуть. А не схочуть, буде їм решта. Туда. О, так тебе таку. Там же ж є. То вона якась дуже бідна, я її ще одну поставлю. Так, Наталка, ти замало мені полуниць вирвала? Я і так більше, ніж ти казала, вирвала. Раз, два, три, чотири, ще штучки. Бігом. На. Тихенько. Ой-ой, я закрила. Бігом чотири полунички. Дивіться, всю мою трутку вчора я насипала. Дивіться, всю трутку з'їло. Ну, медведка пшениці не їсть. Це мишури. Всю трутку поз'їдали. Подивіться. Отут трошки осталося. І то не вся. Може, то вони вже наїлися? Тут вся з'їджена. І тут вся з'їджена. Ви бачите, гадьониші? А! Оце то да. О, оце то жруть. Розвелися коні на городі. Що в полі були, що тут. Так, чотири штучки мені треба. Чотири ямочки осталося. Ні, можна п'ять, бо ще одна вон там ямку треба зробити. О, хай буде, подивлюся, типну. О, тут того ще треба. А ні, тут є маленька. Ну, ладно, тут і чотири буде, давай. Не. На, я ще дві маю. Я тільки ага, принесла, щоб мені не мішали. Ага, то йди, давай, не мішай. О, а я одною ручкою посаджу, бачите, яка є. Яка є. Паршива є я. О, ми роботу зробимо. Вікна я обила в хаті. Вже в мене в хату вітер бігти не буде. Та, Любу, потягни, як вирветься, так вирветься. Я й там ні. А я звідси рвала. Не треба мені звідти рвати, тільки там. Я рвала. Тут не треба мені. Візьми сапу, підсапуй. О, але буде в хаті тепленько. Євровікна поставила, називається. Так, щось таке-то. А там далі буде видно. Ось. Посадимо полунички. І вже буде в мене вся робота на городі зроблена. Все. Я ще хотіла ото сюди посадити їх. Думаю, приймуться, то приймуться. Не приймуться, так і буде. Зимою їх файно гноївкою зілю. Ось теж і вбиватися не хоче. І все буде в нас добре. Малюка. О, все, тримай.
там паузи нема. Я не зможу поставити, в мене рукавиці. У тебе рукавиці, і в мене рукавиці. Йой, не судилось називається. Не доля. О, все. Богу дякувати. О, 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 як я вмію. Ось цю воду візьмеш, і там гортензія у нас коло хати. Посипана. Це довгі палки суть? Так. Там посипане таке міндобре. Легенько по ньому полий. Кружечкою, ні, не кружечкою, з відра поливай. Все вилити? Так. І полий. Тільки так, щоб воно не стекло, те міндобре з-під неї. О, так що ось таке то діло. А ми біжимо додому. О, ні, піду ще таке гляну. Тапина петрушка дуже цікаве. Чи з'їв бабай петрушці, чи не з'їв? Трутку. Те, що ми понасипали вчора. Так, тут дирці голо, тут ще осталося, і тут ще осталося. Так, тут зіджано в дирці, тільки зверха що осталося. Тут зверха тільки осталося, в дирці нема. А тут дирці осталося. Ось там, не знаю, не виднося. Ну там є дівчата. Бачите, кольорове. А, їж смачного, може ви вже понаїдаєтеся нарешті. О, все, ось так-то. Вправилися ми з роботою і біжимо далі. Ще у нас роботи багатько. Зараз вичистити з-під кіз. Зараз випущу козенята, кози. Ось по вичищаю з-під козенят. Та й отут таке, а там далі буде видно. Що будемо робити? Та й такі-то справи. Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Все? Все, оставляй, пішли. Вилий отут в любу квітку, та й все. Ось так квітка в нас обить. І усе. Забирай кружечку і пішли. Котяка. Так, котяка, красавчик. Пішли, велика кицька. О, всім па-па, всім до зустрічі. Миру, спокою, затишку. Десь мої гуси подались на дорогу. Зараз я помию сяпу, вилью воду з тачки. Бо вже може бути зима, напевно. Ось так. Ну, знаєте, я рук мочити не хочу. Бачите, як я мию по-похабному. Дивись, яка гарна. Я зараз дам квітнику, вона файно цвіте. Зараз я все зроблю, а вам всім гарного дня. Так, ти вже з квітника лізеш, я в квітнику був. Ні, годяй. Просто прийшов.